Доброго ранку, в студії Оксана Туз. Сьогодні вночі у Рівному горіло авто. Відео та фото з місця подій на своїй сторінці у Фейсбук оприлюднила рівнянка Віта Климович. За її повідомленням, це сталося за адресою Чорновола 91Е. Спочатку зайнялася Ауді, від неї полум'я перекинулося на автівку, що стояла поруч. Більше інформації про цю подію згодом. Із 17 вересня на території Рівненщини з літаків розкидатимуть вакцину від сказу. Це відбуватиметься в рамках першої всеукраїнської антивакцинальної кампанії. Вона орієнтована на диких м'ясоїдних тварин, повідомив заступник начальника обласної держпродспоживслужби Олександр Костюк. Шкоди від такої вакцини не буде ані домашнім тваринам, ані людям. Брикети з препаратом закупили за державний кошт і розкидатимуть, щоб знизити рівень захворюваності. Цьогоріч в області зафіксовано 29 випадків сказу в диких тварин. Триватиме антивакцинальна кампанія орієнтовно тиждень. Хотів би звернутися до жителів області, якщо вони замітять десь поблизу біля своїх населених пунктів, будуть літати літаки Ан-2, в народі кукурузники. Розкидатись вони будуть на території лісів і угідь полів. На території водних плес і населених пунктів не будуть. Це такі брикетики, сірувато коричневого такого кольору, з товщиною, як сирникова коробочка, якщо бачили, і таким характерним, специфічним запахом м'ясокісткового борошна. Тобто тварини якраз цей запах відчувають на певній віддалі, і якраз їм буде легко знайти дану вакцину. Вакцина повністю безпечна. Безпечна для тварин домашніх, для людей. Міні-футбольний клуб «Кардинал Рівне» з перемоги у Львові розпочав новий чемпіонат екстраліги. Програвши перший тайм тамтешній енергії 0-1, у другому підопічні Станіслава Гончаренка забили 5 м'ячів. У рівнян відзначилися двічі Ігор Салтанов, поразу Максим Мануйленко, Володимир Поночовний та воротар Олександр Сіріцький. Отож, енергія «Кардинал» 1-5. Наступну гру чемпіонату рівненський клуб проведе 30 вересня в Одесі проти «Авангарда». Виставку вихованців студії творчості «Чаювання з музою» відкриють сьогодні в обласній бібліотеці для молоді. Вона має назву «Ми невгамовні». На виставці представлять близько сотні робіт дітей віком від 8 до 15 років. Роботи виконані в техніці живопису. Відкриють виставку о 16 годині. Триватиме вона місяць. Річка Устя, стадіон «Авангард» та розкопки палацу Любомирських – такими локаціями у Рівному прийшла антиекскурсія, яку ініціювала громадська організація «Час дій». Так її назвали організатори, бо на їхню думку ці місця є найбільш непривабливими у центральній частині міста. Участь в антиекскурсії взяло 5 відвідувачів, відеограф та 6 журналістів. За словами організаторки антиекскурсії Яни Дишкант, мета – показати, що не туристичні сьогодні об'єкти обласного центру можуть бути туристичними. Ми насамперед привертаємо увагу не тільки суспільства, ну, це і влади. І ми хочемо, ми впевнені, що у нас в місті є потужна команда, потужна громада. У нас є гроші в міському бюджеті, плюс в обласному. І ми хочемо, щоб взагалі оце все воєдино, цей, нарешті цей консенсус, він відбувся і все було гарно. І ми от зрушили з цієї мертвої точки. Дізналася з соціальної мережі, з Фейсбуку. Чому? Мені було цікаво побачити наші, скажімо, руїни, залишки нашої Усті, залишки нашого стадіону, тому що звичайний робочий день, ну, ми не звертаємо на це уваги, ми бігаємо по своїх справах, так? Сьогодні ми вже детально побачили, що, де і як. Цікаво стало походити, погуляти, якби узнати щось більше про своє місто, ну і узнати, які є проблеми у нас, ну, в нашому місці. Якщо ви живете в Рівному, хіба кожен день не зустрічаєтесь з цим? Ну, їх вистачає, але можна вже дізнатися якусь певну от інформацію, в чому є причина. Наразі у мене все. Наступний випуск новин дивіться менше, ніж за півгодини.